камер, да? Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У мусульман розпочався священний місяць – Рамадан. Як він проходить в умовах пандемії та який сенс має для мусульман, сьогодні дізнаємося від наших спікерів. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» голова релігійної громади мусульман «Відродження» Павло Федосов та імам Ісламського культурного центру Дніпра Едгар Девлікамов. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Розкажіть нам, будь ласка, що ж таке Рамадан, яка історія цього священного свята? Рамадан – це місяць Великого Поста у мусульман. Історія цього праздника, вона описана в священному Корані, в книгі «Священний мусульман». Есть много общего у мусульманского поста с христианским и иудейским постом, так как корнем этих всех трех религий является один и общий пророк, пророк Авраам. Поэтому это не что-то новое для верующих. Такой пост, как соблюдают мусульмане уже 15 веков почти, его также соблюдали и другие общины, и так и сказано в Коране, что этот пост был предписан раньше и другим общинам верующих, и он стал предписан и последней общине мусульманской. Этот пост предполагает собой воздержание от еды, питья, а также отношений между мужем и женой, имеется в виду платонических, в дневное время суток, значит, от рассвета до заката солнца. И так длится 30 дней. Цель от этого поста – воспитание, терпение у верующего человека, воздержание от его страстей и духовное возобновление, духовное поднятие его состояния вот после того, как он его утрачивает в течение года с помощью из-за своих грехов, отдаление от Бога, из-за того, что мирская жизнь отвлекает его от поклонения. И тут является вот этот пост, он раз в год, для того, чтобы еще раз напомнить человеку о том, что в его жизни важно не только вот то, к чему он ежедневно стремится, там, вкусно поесть, попить и так далее. А также есть и духовная часть, которую он должен о ней вспомнить и обратиться к Богу с молитвами еще больше и больше. Да. Чи потрібно якось готуватися до Рамадану? Естественно, существует много дополнительных постов, когда верующий готовится к основному посту с помощью дополнительных постов. Дополнительные посты, они похожи, они с такими же самыми условиями, как и основной пост, только дополнительный пост человек выбирает себе раз в день, несколько раз в месяц, когда он будет поститься. И таким образом еще до Рамадана он начинает готовиться к основному посту. Да. Розкажіть, будь ласка, от ми зазначили, як він проходить в умовах пандемії, можливо, от якось якісь обмеження є в цьому році. Так, будь ласка. Да, доброго дня. Так, безумовно, пандемія наклала певні обмеження і складнощі як для віруючих людей, ну, в принципі, як і невіруючих також, бо ми живемо в одному суспільстві, в одному місті і в одній країні. Тому зараз для того, щоб забезпечити, скажімо, умови для того, щоб люди не захворіли на небезпечний вірус, ми обмежуємо кількість вірян в своїх мечетях, ну, там, де вони збираються. Ну, є певні норми, які держава нам надає, а ми дотримуємось цього. І більш того, це лежить в основі нашої релігії. Ми не можемо наводити шкоду, да, давати привід для шкоди іншій людині. Тому ми обмежимо, безумовно, прихід людей до мечеті. Але життя, безумовно, духовне йде, і люди мають можливість, тобто ми швидко, так само, як і, в принципі, школярі в школі, або люди, які займаються бізнесом, так, перейшли в онлайн-сферу, тобто у нас є можливість вести уроки або певні заходи онлайн. Також ми, нас це дуже згуртувало навколо потреби. Я б хотів би розповісти про
про певні там соціальні аспекти ісламу, бо єдине безумовно поклоніння Богу це індивідуальне, бо людина сама сам на сам з Богом поклоняється. Але уявіть ситуацію, коли людина обмежена в можливості отримати, ну навіть там не знаю, харчування певне, так приїхати до магазина і так далі. Тобто це нас гуртує навколо мети соціальної допомоги вірянам і взагалі іншим людям. Минулому році ми зіткнулися з святкуванням, точніше, ну, проведення посту в таких важких умовах. І в цьому році ми вже підготовлені, і у нас вже пройшла у Дніпрі акція. Ми збирали до місяця Рамадан матеріальну допомогу, купили певні продуктові набори і розподіляли між соціально незахищеними верствами населення. Це жінки з одиначки, там інваліди, хворі люди, там студенти, які тут у нас є в тяжких умовах. Тобто ось таким чином Рамадан, в принципі, в умовах карантину відбувається зараз. Дякую за відповідь. Розкажіть, будь ласка, я розумію, що правил насправді дуже багато, як нюансів, про які, можливо, хтось забуває, хтось про ці нюанси навіть не знає. Яких помилок найчастіше припускаються мусульмани під час Рамадану? Ну, ошибки в основном, они не являются, смотрите, пост не только воздержание от еды и питья и других страстей. Пост также это воспитание, самовоспитание, нравственное воспитание. Сам пророк Мухаммад, мир и благословение, об этом говорил, что Бог не нуждается в том, что ты держал свой желудок в голоде, и если ты не откажешься от споров и плохих слов, если ты будешь ругаться с людьми, если ты не будешь стремиться к высокой нравственности, которая она присуща верующему человеку, то нет смысла в твоем воздержании. Вот поэтому самая главная ошибка верующего является... То есть воздержаться от еды и питья иногда легче, чем, например, воздержаться от злословия, от грехов языка, можно так сказать. И, к сожалению, многие допускают эту ошибку. Поэтому ни споры, ни ругательства, ни конфликты, ничего этого не дозволено во время поста. Здесь ты... стремишься к духовному совершенству, к нравственному совершенству, а путь к этому совершенству лежит через ограничение своих вот этих вот основных страстей. Поэтому, к сожалению, многие не до конца понимают смысл поста и основываются только на его каких-то диетических там целях, хотя это совершенно не так. А деякі дотримуються 3 дні посту на початку, як мені відомо, і 3 дні в кінці Рамадану. Це правильно? Да, возможно, сейчас ещё осталась такая информация. Эта информация, она уже довольно-таки старая. Так делали, я так думаю, наверное, наши бабушки и дедушки в эпоху Советского Союза, когда тяжело было соблюдать религию, и везде это пресекалось властью, и они выбирали вот такой вот вид поста, в начале попаститься там, и в конце попаститься, потому что 30 дней очень тяжело скрыть от людей, что ты постишься. То есть, так или иначе люди узнают об этом. И видно, кто-то из богословов им посоветовал так вот делать, и они это делали. Но на самом деле этого нет в классическом исламском учении, этого нет. Пост 30 дней для всех взрослых мужчин и женщин. А чи можуть бути, ну скажімо так, звільнені від Рамадану вагітні жінки, мами, які годують грудьми, чи можливо діти от безпосередньо? Да. Совершенно верно. Пост не держать пожилі люди, беременні жінки, кормлячі жінки і, в принципі, любой чоловік, якого постигла болезнь. Как только постигает его болезнь, там, насморк, температура, то он прекращает держать пост и возвращается к обыденной жизни. А какие вот дії вы можете перерахувати, які пост порушують все ж таки? Например, это глоток воды, даже если ты крошку съешь хлеба,
что-то ты проглотил, это уже нарушает твой пост. И, конечно же, отношения, физическая близость между мужем и женой, и это очень большой грех считается во время дневного поста. Поэтому эти вещи все нарушают пост. Нарушают пост также, например, витаминные уколы или витаминные капельницы. Потому что мы медицину разделяем на две части. Та, которая лечит непосредственно болезнь, там, например, антибиотики, обезболивающие, их можно человеку во время поста, они не нарушают его пост. Но если он принимает витаминную капельницу, значит, он уже свое тело наполняет энергии там, тем, что, в принципе, делают его тело бодрствующим. А смысл от поста – это, наоборот, то есть угнетаешь ты активность своего тела, бодрствование, еда, пища для того, чтобы, ну, как я уже говорил в начале, так воспрять духовно. Поэтому здесь, в этом случае, любой человек, которому болеет, если он уже принимает такие виды уколы или капельницы, то ему придется все-таки прерывать свой пост, лечиться, досконально лечиться и восполнять этот пост уже в другое время, не в месяц Рамадан. Вот это основные вещи, которые могут нарушить его пост. Злословие или конфликты с другими людьми не нарушают пост, но забирают награду за этот пост. Забирают у человека награду за этот пост перед Всевышним. Готуючись до нашої прес-конференції, я, звичайно, там шукала інформацію на інтернет-ресурсах, і я зіштовхнулася з великою кількістю невідомих мені термінів. Думаю, це зрозуміло, наприклад, там ураза. Розкажіть, які ще є терміни, що вони означають? Ураза, от тюркського слова «уродж», значить «пост». Значить, ми знаємо, що іслам сповідує багато народностей, и тюркоязычные – это очень большой такой контингент верующих, правоверующих мусульман. Поэтому некоторые слова у них есть на своем языке, в том числе намаз, это даже это персидское слово, ураза – это пост на тюркском языке. Например, какие еще слова? Ну, можливо, вот вы можете привести такие, какие найрозповсюдженіші. Очень распространенные слова – это слово ифтар. Ифтар – это разговение. Каждый мусульманин вечером будет принимать ифтар. То есть неважно, где это он делает, пойдет он это в ресторан, или пригласит кого-то в гости, или сам дома будет разговляться. То есть после захода солнца вот это вот вечеря, этот ужин называется ифтар. Очень распространенное слово. Есть утреннее принятие пищи до восхода солнца. Это называется насухур. Сухур, когда ты встаешь до 4 утра, примерно принимаешь пищу для того, чтобы потом в течение дня у тебя было достаточно силы и энергии. Ну, такие вот в основном. Есть ночная молитва Таравих, которая в каждой мечеть молится ночную молитву на протяжении 30 дней месяца Рамадан. Это специальные молитвы, выстаиваются, ну, очень много мужчин и женщин приходят на эти молитвы. А чи є якісь обмеження у вас з приводу цього ж сніданку, вечері, чи це може бути будь-яка їжа? Так, як сказав Павло Федосов, іфтари ми общі не проводимо в наших мечетях, хоча раніше проводили і збирали на цих іфтарах около 200 чоловік. На сьогоднішній день ми трансформували цей обряд в роздачу пищі людям, которые будут приходить. То есть они за час до ифтара придут, возьмут в специальном сутке одноразовом свою еду и уже будут ее кушать дома. Но в молитвах у нас соблюдается расстояние 1,5 метра между молящимся и масочный режим. Ну, с учетом количества людей по квадратуре также мы стараемся регулировать. Для этого у нас много помещений для молитвы. Да. Дякую за відповідь. Пане Павло, розкажіть, будь ласка, взагалі про діяльність вашої релігійної громади мусульман, які основні, скажімо так, аспекти вашої діяльності? Громада мусульман тут діє, в принципі, вже близько 20 років у Дніпрі, а
протягом цього часу у нас зареєстровано, ну, як мені відомо, 3 громади мусульман, які об'єднані в, ну, які мають певні центри. Так, одна з них наша, ісламський культурний центр, це найбільша, мабуть, не, напевно, громада, бо вона заснована релігійною громадою мусульман і двома громадськими організаціями. Одна з них – жіноча організація «Благодія». На чому будується наша діяльність? Тобто ми, мусульмани України, мусульмани Дніпра, маємо активні соціальні позиції і намагаємось разом з суспільством, ну, по-перше, бути частиною суспільства і бути корисними цьому суспільству. Тому наша діяльність, вона в першу чергу пов'язана з, ну, релігійною діяльністю, тобто ми сповідуємо культ, і люди, ті, які вважають себе мусульманами або хочуть бути мусульманами, приходять до нас і сповідують або дізнаються про релігію. Друге, це освітня, така просвітницька діяльність і освітня діяльність, бо при нашому центрі є школа арабської мови та культури. Можливо, у нас є плани зробити не тільки арабської, але ще й турецької мови, бо у нас такі дуже такі зв'язки з Туреччиною міцнішують, і більше у нас з'являється представників цього етносу в Україні. Ось потім проводимо конференції. От 2 роки тому у нас була така вдала міжрегіональна конференція щодо боротьби з ксенофобією. Вона була дуже успішною, і ми її ведемо. Ведемо, наприклад, екологічні акції, ми беремо участь, соціальні акції будь-які. От тиждень тому була всеукраїнська акція екологічна, і наші активісти прибрали участь і садили в одному з парків дерева, там близько 40 дерев. Тобто, якщо, ну, узагальнити, то, в принципі, ми беремо активну участь, намагаємось брати, хоч нас і не дуже багато, ну, якщо в порівнянні з представниками інших релігій або невіруючих людей, але ми відіграємо певну таку помітну роль в житті нашого, нашої громади. Нещодавно було на зустрічі з міським головою Борисом Альбертовичем Філатовим, була зустріч духовних лідерів, ну, регіону, в принципі. Ось, і ми запропонували, наприклад, ну, в цьому році не вдалося, на жаль, проводити такий іфтар, міський іфтар. Тобто загальний міський іфтар, тобто такий, от є молитовні сніданки у християнстві поширені, а ми хотіли б для того, щоб пригорнути увагу до ісламу, до людей, які, ну, тут живуть і, в принципі, корисні для цього суспільства, зробити такий, ну, форму такого, скажімо, комунікації, яка б допомагала об'єднувати і людей різних релігійних сповідань, різних культур і етносів, для того, щоб, ну, дружити краще, щось реалізовувати, там, якісь плани реалізовувати, ну, і направити її на певну благочинність, благодійність, бо є певні проблеми, які ми разом можемо вирішити. Дякую вам за відповідь. Будь ласка, запитання. Немає. Що ж, вдячна вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про священний місяць у мусульман, Рамадан. Що це за подія, у чому її значення та як її відзначають, нам розповідали наші гості, голова релігійної громади мусульман «Відродження» Павло Федосов та імам ісламського культурного центру Дніпра Едгар Девлікамов. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.